На одній із найзавантаженіших транспортних артерій Ужгорода – капітальний ремонт. Вулицю Анкудінова, якою щодоби проїжджають тисячі автомобілів, вже незабаром буде не впізнати. Тут повністю замінюють асфальтне покриття, зливоприймальну систему та переробляють тротуари. Місцеві мешканці капітальному будівництву вулиці радіють. Кажуть, навіть не пам'ятають, коли її так ретельно ремонтували. Дорога була дуже страшна, в нас завжди була лужа величезна, її ніколи при ямковому ремонті її ніколи не забирали. У нас багато років тут лужа була. А так, ну, були такі, як за 30 років. Скільки ми живемо тут, 30, більше 30 років, тому що робилися ремонт. На вулиці Анкудінова дорожні роботи триватимуть від перехрестя вулиць Мукачівська станційна до транспортного мосту. Загалом оновлюють понад 500 метрів дорожнього полотна та 1 кілометр вимощених плиткою тротуарів. Вартість робіт – 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Ми крок за кроком проводимо в порядок дорожню інфраструктуру нашого міста. Зараз ми бачимо, вже облаштували тротуар на одній з узбіччі вулиці Анкудінова. На протилежній стороні тривають роботи по підготовці до встановлення тротуарного покриття. І десь через декілька тижнів вже будемо встановлювати асфальтобетонне покриття на цій вулиці. Я думаю, що зараз у нас кінець травня-червень, десь початок липня, тут роботи будуть завершені повністю. Раніше капітально відремонтували вулиці Шумна та Станційна. Тож після завершення ремонту Анкудінова водії зможуть з комфортом проїхатись рівною дорогою, а пішоходам безпечно і зручно пройтись оновленими тротуарами.